Вітаю в ефірі «Тема дня». В ніч на 31 березня Верховна Рада прийняла закон, який вводить ринок землі в Україні. Отже, про те, як вплине ринок землі на економіку і суспільні відносини в країні та на Миколаївщині, зокрема, говоримо з нашим гостем. В студії Андрій Зінченко, доктор філософії в економіці, магістр державного управління. Вітаю. Вітаю. Ну, по-перше, логічне, мабуть, запитання. Чому саме так було проголосовано цей закон, це рішення, офіційно позачергове засідання, позачергова сесія, яка розпочалася 30 березня, але голосування фактично було вже 31-го вночі. Чому так сталося? Щодо процесуального питання, ми його розглянемо з вашого дозволу трохи пізніше. Почнемо з того, чому взагалі потрібно так швидко. Процесуально маєте на увазі юридичні тонкощі? Так, гаразд. Порядок. Але економічна сутність того, що відбулося, полягає в тому, що прийшов президент та повідомив про те, що у нас відбувається безпрецедентна ситуація. Такої ніколи не було ні в Україні, ні в світі, там 500, мабуть, років такого не було. І сьогодні ми не знаємо, чим завершиться карантин для нашої держави, для економіки нашої держави, яким чином виконати усі свої фінансові зобов'язання таким чином, щоб міжнародні кредитори продовжували з нами співпрацю, для того, щоб забезпечити соціальні програми нашої держави, для того, щоб виплатити пенсії, заробітні плати і все таке інше. Тобто для цього нам потрібно співпрацювати з міжнародними фінансовими установами, які сьогодні готові співпрацювати в тому числі і з нами, вони готові зараз зі всім світом, але з нами також особливо, але для цього вони просять, для того, щоб ми впорядкували певні питання. Йшлося не тільки про Міжнародний валютний фонд. Ще якісь структури? Ну, структур насправді дуже велика кількість. Це Світовий банк і Євросоюз. Тобто у нас є дуже велика кількість донорів, які... Ну, на добрі, якщо не помиляюсь, йшлося про 8 мільярдів, які обіцяє МВФ. З перспективою до 10. З перспективою до 10. 10 мільярдів – це дуже суттєва сума. У нас є борги, нам потрібно їх виконувати. Якщо у нас немає коштів і ми не виконуємо борги, то ми допускаємо фактично неплатоспроможність, яка більш відома як дефолт. Так? Це дуже негативне явище у міжнародному співтоваристві. Між тим, ми не можемо сказати, чи будуть сьогодні країни, які його оголосять, чи не будуть. Тому що, скажімо так, питання про це обговорюється певними державами. Тому наше завдання, ті надбання, яке наша держава останнім часом змогла якимось чином побудувати, зберегти щонайменше, не втратити їх, тому, мабуть, про це президент і казав. Дійсно, якщо ми виконуємо певні до нас прохання, я не хочу говорити вимоги, тому що якщо це будуть вимоги, то постане питання про те, що ж таке суверенітет. А суверенітет – це можливість фактично самостійно вирішувати усі внутрішні питання. Тут є прохання. Десь вони слушні, тому що, як ми вже колись казали, ринок землі де-факто існує, його потрібно врегульовувати, робити його цивілізованим, з людським обличчям. Але яким чином це робити – це питання, яке потрібно обговорити. Щодо другої частини, це порядок. Є в юриспруденції поняття процесуального права, тобто порядок вчинення певної дії. Якщо порядок вчинення певної дії якимось чином суттєво порушується або навіть не суттєво, то це є підставою для скасування дії в цілому. Кримінальне процесуальне право, господарське, цивільне і все таке інше. Якщо певна процедура, яка законом встановлена, вона не витримана, то це є підставою для того, щоб скасувалося саморішення. Ми знаємо, що є окремі народні депутати, які не згодні з цим питанням. І ми не можемо сказати, що не буде такої ситуації, коли вони звернуться до Конституційного суду та поставлять перед питання про те, чи все було належним чином виконано при прийнятті цього закону. Ну, звучали заяви перед голосуванням, що менше 100 депутатів наявні, наприклад, у залі. Це теж може бути. Ми не можемо з вами зараз дати оцінку цим заявам. Є система Рада, є відповідні особи, є Служба безпеки України, яка має фактичні можливості перевірити все, що потрібно, там протоколи, подивити зйомки і все таке інше. Між тим, це дуже важливо. Хочу тільки нагадати, що в юриспруденції і в політології є питання легальності та легітимності. Легальність – це якраз відповідність усім вимогам, що встановлені законом. А легітимність – це схвалення чогось людьми, населенням, громадянам. Так, тобто визнання. Інколи навіть питання, якщо воно має проблеми з легальністю, може бути суто легітимним, коли населення 100% схвалює. Може бути навпаки. Але якщо легальність та легітимність не збігаються, то це призводить до конфлікту. З приводу цього рішення ви прогнозуєте судові позови?
Я вважаю, що так, без цього не буде, тому що таким чином, як воно прийнято, і ті особи, які вповноважені сьогодні звернутися до того ж Конституційного суду, вони 100% звернуться. І ми не можемо гарантувати, що до першого числа, коли там наступного року повинен був цей закон набрати чинності, він фактично набере, тому що це питання може у часі бути розтягнуто. Так. Першого липня наступного року. Давайте трошки разом пригадаємо, як, власне, що передувало голосуванню. Маємо відеосюжет про деякі позиції депутатів, представників різних фракцій перед голосуванням за цей закон. Референдум і скористатися думкою людей, запитати у народу. Цікаво їм це чи не цікаво, актуально чи ні. Доводи з економічної точки зору вами були сьогодні почуті. Питання купівельної спроможності громадян України жодним чином не відповідає тим цінам, які на сьогоднішній день є на ринку. Ми говорили про те, що 85% громадян України отримують доходи у $200, при тому, що вартість земельного паю у 1000-2000 доларів. І ми бачимо неспівставність купівельної спроможності з одного боку і вартості земельного паю з іншого, навіть якщо вона занижена. Нам вдалося переконати наших колег з «Слуги народу» з більшості не голосувати за приватизацію землі державної, не голосувати за приватизацію землі комунальної. В комітетському проєкті цього нічого немає. Ми голосуємо за 100 гектарів за європейською нормою землі до 2024 року. Рухаємося за європейською моделлю розвитку, отримую підтримку від Міжнародного валютного фонду і запобігаємо катастрофі в Україні. Ідея поділити на етапи земельну реформу, вона гарна. Але реальність сьогодення фермерства, вона трішечки відрізняється. Фермер сьогодні не може посіяти. Більшість банків, щоб ви знали, пане президент, не кредитують посівну. Фермер сьогодні підтверджений рейдерству. І жоден сьогодні державний механізм не захищає фермера. Фермери на сьогоднішній день не вірять тому, що не зайдуть досить швидко фінансові спекулянти, а в цьому законі є 10 тисяч гектарів. Це майже половина району. Ну не половина, там 5 сільських рад. І це означає, що ці фермери бояться такої кількості гектарів. Фізичні особи – це добре, але юридичні особи – це продаж корпоративних прав. І це швидка корпоратизація аграрного сектору. В цій редакції враховані також останні зміни, на яких акцентовано президентом в п'ятницю. Це поетапність до 100 гектар для фізосіб до 2024 року, тільки після 2024 року юридичні особи. Державна і комунальна земля не продається. І також переноситься срок, враховуючи ці обставини, в якій ми, як і весь світ, зараз перебуваємо, на 1 липня наступного року. Тому я прошу вас підтримати цей законопроект. За 259 рішення прийнято. Ну, перша теза, яка прозвучала, референдум, так, одна з перших тез. Що думаєте з цього приводу? Чи може він тепер бути проведений, чи був необхідний? І так, і ні. В першу чергу необхідний, я вважаю, так. По-друге, провести його в поточних умовах було дуже важко. Між тим, якщо подивитися на проєкт закону, я опрацьовував той проєкт закону, який був останнім оприлюднений на сайті Верховної Ради як проєкт від 30.03, і працюю зараз з ним, тому що що буде фактично викладено на папері в результаті голосування, я не можу сказати, ніхто цього ще не побачив. Працюємо з проєктом. Тут було сказано, за умови схвалення на референдумі рішення. А Конституція у нас передбачає референдум всеукраїнський та місцевий. Чому не конкретизовано, який саме референдум повинен бути? Місцевого референдуму фактично по закону зараз бути не може, тому що немає закону про місцевий референдум. Між тим, загальнодержавний референдум у нас також не дуже позитивна практика, тому що були вони, але тільки перший, коли ми там з'ясовували, чи будемо ми у складі СРСР, чи будемо ми незалежні, він якимось чином втілився. Тому це перше питання. Референдум повинен бути, закон повинен конкретизувати, який референдум, як і коли. По-друге, сьогодні організаційно... Як цей референдум може вплинути на прийняте рішення? Так, він може впливати. Він напряму, це народовладдя, стаття 5 Конституції України. Тобто референдум може відмінити?
цей закон? Ну, справа у тому, що потрібен референдум, мабуть, спочатку, для того, щоб з'ясувати, а на часі це взагалі питання чи ні. Скажіть мені, будь ласка, коли був тиждень про праці народних депутатів в округах, хто, можливо, зараз зателефонує до студії та скаже, там, так, у нас дійсно був народний депутат, ми провели сходку села та розглянули це питання, дали соціальний наказ та сказали голосувати за це питання так. Чи спитали у людей, чи з'ясували точку зору, чи формалізували її в якомусь протоколі зборів, чи довели її до фракції? Тобто це питання таке, яке потребує сьогодні вирішення. Між тим, організувати фізичний референдум сьогодні – це дуже дорого, дуже довго і у тих подіях, що зараз відбувається, незрозуміло взагалі, коли його можна буде зробити. Між тим, хочу звернути увагу, у нас нещодавно з'явилася така чудова можливість. Це на кожному телефоні можна скачати та встановити програмне забезпечення «Дія», де ідентифікований кожен громадянин із банківськими технологіями, фактично персоніфікований, може викласти свою точку зору по тому чи іншому питанню. Давайте проведемо хоча б, для спроби такий мікро-референдум з цього питання, для того, щоб з'ясувати, по-перше, чи працює, чи це ні. Але це можна робити. Є постанова Кабміну, яка каже, що це програмне забезпечення створено в тому числі і для цього. Давайте спробуємо, подивимося, як воно буде. Але у законі в будь-якому чину повинна бути конкретизована, який, коли і як. Тобто референдум не взагалі референдум, а конкретно. Є держави європейські, які по 10-15 референдумів на рік можуть провести з менш проблемних питань. І там ні у кого не стане питання, а чи відповідає це баченню населення. Так відповідає. Якщо населення помилилося, ця помилка буде визнана і виправлена. Але ніхто не зможе сказати, я був проти, і мою точку зору ніхто не почув. Якщо... От зараз, на даному етапі, президент підписує цей закон, так, який проголосували в ніч на 31 число. Через певний час проводиться референдум. Ну, МВФ дає гроші, обіцяні, так? Проводиться референдум, народ каже ні. Припустимо, положення закону відміняються. Які стосунки у нас будуть з МВФ? А справа в тому, що якщо почитати цей законопроект, то тут сказано, що референдум буде з питань набуття права власності іноземцям, особам без громадянства та юридичним особам. Справа в тому, лише що певні процедурні моменти. Референдум, згідно цього тексту, передбачає розглядання саме цих питань. Угу. Тобто він, як він буде сформульовано, незрозуміло. Було б непогано, наприклад, якщо цей законопроект передбачав конкретне питання на референдум, в якому формулюванні воно буде поставлене, наприклад. А ми також знаємо, з прикладу інших країн, що яким чином буде поставлене питання на референдумі, можна прогнозувати певним способом і відповідь на нього. Тому це така дуже, скажімо так, процедурно важлива справа, і немає зараз гарантії, що президент дійде до підписання президентом найближчим часом. Тому що сьогодні вже вранці в Верховній Раді були зареєстровані проекти постанов з приводу того, що те, що відбулося, воно не відповідало з точки зору тих, хто їх подав, порядку. Угу. Ну, давайте ближче до прийнятого, власне, рішення. Основні положення. З 2021 року землю зможуть купувати лише фізичні особи і не більше 100 гектарів в одні руки. З 2023 обмеження становитиме до 10 тисяч гектарів в одні руки. Наскільки логічні ці обсяги і чому так розведено в часі? 1.4.2024. Для чого розведена? Зараз я поясню. Справа у тому, що якщо юридичні особи зможуть купувати землю тільки 2024-го, так, та з обмеженням 10 тисяч, а з 23-го 15. Одні руки. В одні руки. Так. Справа у тому, що по першості, дійсно це буде етапізація введення до ринку землі. Які тут є ризики і чому це таким чином зроблено? Перший ризик щодо прав власності. Давайте подивимось. Якщо ми зараз, пригадаємо певні кримінальні справи, де фігурують особи, на яких оформлена велика кількість фіктивних підприємств, які там займаються незаконним відмиванням, незаконними справами, відмиванням грошей, отриманих незаконним шляхом, і іншими речами, з якими бореться Служба безпеки України і правоохоронці. Документи на оренду землі. Так, то ми можемо найближчим часом
побачити певні санаторії, в яких будуть проживати окремі громадяни України. Єдина справа життя яких буде тільки у тому, щоб жити, мати паспорт та реалізувати право власності. Вони будуть забезпечені всім, чим завгодно. Вони будуть номінальними фунтами, які будуть мати право власності, а хтось буде кінцевим бенефіціаром. Доказати це буде дуже важко. Тобто, якщо ці особи взагалі, наприклад, одразу після купівлі земельної ділянки поїдуть куди-небудь за кордон, ще місяць тому я б сказав до Італії, мабуть, але зараз сьогодні ніхто нікуди вже не поїде. На жаль, і маємо надію, що все-таки це виправиться. Між тим, це ризик. Ці особи отримують право власності. Далі дивимось. Давайте зупинимось трошки на цьому. Це ви називаєте один з варіантів, як обійти положення так, закону. Ні, я кажу, по-перше, чому спочатку 100, а потім більше і, можливо, колись юридична особа. По-перше, потрібно спробувати. Чому спробувати? Якщо подивитися на останні пункти цього законопроекту, то тут сказано, що Кабміну розробити та затвердити порядок здійснення фінансової підтримки, розробити подати Верховної Ради, провести нормативні правові акти. Тобто справа в тому, що є дуже велика кількість подій, які повинні відбутися до того, як перший хтось візьме. Тобто ось ці перші каміння, вони будуть фактично спробою. Чому? Ми бачимо дуже величезну кількість проблем з тими подіями, які відбулися несподівано. Наприклад, да, націоналізація Приватбанку. Зараз є величезна кількість проблем, пов'язаних з цією подією. Ніхто не знав, як це робити. Це було вперше. І сьогодні є судові справи, які там зрозуміло, чим завершаться. І, до речі, другий законопроект, який стосується співпраці з міжнародними креаторами, стосується в тому числі номінально ні, але фактично так, справи Приватбанка. Тому як це буде, будуть дивитися на цих особах. Далі, давайте подивимось. Тут є дуже така цікава пункт 2 статті 131. Купівля, продаж земельної ділянки здійснюється з дотриманням переважного права. Кожен, хто хоча б коли-небудь здавав в оренду свою земельну ділянку, знає, що там завжди була приписка. Має орендар переважне право купити у разі продажу і все таке інше. Як це врегульовано? Якщо приходить інший і каже, а я дам більше, а він каже, а ні, я маю переважне право. Тому не зіткнемося ми з ситуацією, коли це переважне право стане предметом спекуляції. Чому я про це кажу? Тому що якщо подивитися трохи далі, то ми дізнаємося, що це переважне право можна передати комусь, тільки поставивши до відома того, хто фактично продає або не продає. Тобто у нас може скластися ситуація, коли на перших етапах будуть вибудовуватись певними особами якісь схеми, які не дозволять реалізувати це таким чином, як задумано. До речі, хочу сказати, закон не зобов'язує продавати, він дає можливість тим, хто це захоче, реалізувати згідно чинного цивільного законодавства своє право, тобто фактично і реалізувати. Тобто це проблемне питання. Далі що буде? Виходить, що це переважне право, воно дає більше можливостей для вчорашнього орендаря, ніж навіть автоматичне подовження за згодою сторін. А справа? Якщо сторона, яка надає земельну ділянку в оренду, каже, ні, я не хочу, то переважне право може просто знесуватися. Зараз ми з вами про це можемо тільки поговорити. Так. Чому? Тому що ми не знаємо, як реалізовувати цей пункт на практиці. У нас будуть перші спроби, вони 100% завершаться судовими позовами. Скільки вони там будуть тривати, ці судові позови, ми зараз не знаємо. Між цим, це дуже величезний ризик. І взагалі, чи дійде до юридичних осіб, це питання таке дуже відкрите. Між тим, позитивним можна назвати, що земля державна, земля місцевих громад, вона не підлягає продажу. Між тим, вона не підлягає тільки продажу. Чи не з'являться у подальшому підстави для іншим чином відчуження? Чому не сказано заборона відчуження? Можливо, комусь нададуть там, як раніше давали у безстрокове користування. Це таке юридична фантазія, як то можна сказати. Тобто, я хочу запропонувати ще один матеріал. Ми поспілкувалися телефоном із головою Михайлівської об'єднаної територіальної громади Володимиром Чичуєм. Поцікавилися, як він вважає для його громади і взагалі для ОТГ, які будуть плюси і мінуси після введення ринку землі. Будь ласка. Закон, який прийнятий для об'єднаної територіальної громади, дасть можливість отримати в комунальну власність державні землі. То з цієї сторони якби краще те, що закон такий прийнятий. Але закон трохи, будемо говорити, явно недоопрацьований до кінця.
бачу я тут великого захисту в цьому законі наших саме українських сільхозвиробників, які могли на рівних умовах придбати цю землю. Тому що зараз багато виробників, які працюють, я маю середні, малий, це одноосібники, які виробляють землю. Такої можливості, щоб придбати землі для того, щоб вони мали її в обробітку, немає в них. Тому я рахую, що закон треба було все ж таки доопрацювати. Хоча я теж розумію, що без вирішення питань, які грошей, які нам надає Міжнародний валютний фонд, то дійсно може країна скотитися туди, куди вже дуже важко підніматися країні. Потрібно було поставити перед тим, як приймати закони ці, допомогти нашим аграріям, щоб вони більш по нормальним цінам брали і добрива, і паливо, стильні матеріали, які необхідні для обробітки. Ну, єдиним фактично плюсом для ОТГ Володимир Чищуй назвав можливість передачі їм в комунальну власність державних земель. Коли саме це відбудеться? І за яких умов? Справа у тому, що потрібно ще буде генеральний план виробляти, екологічну експертизу проходити. Тобто це процедура, яку не кожна ОТГ зможе швидко зробити. Вона коштує грошей. Тобто це таке питання. Щодо другої частини, дійсно слушна думка про те, що і одноосібники, і тих, хто саме обробляють, вони мають певні проблеми. Між тим, це стосується також тих пунктів, які я хотів би зараз, як ризики, повідомити тим, хто зараз нас бачить, для того, щоб ми швиденько їх щонайменше оголосили. І так, перше, банки. Банкам в проєкту закону видано особливе місце. Вони можуть отримувати земельні ділянки, а ми знаємо, що далеко не всі банки мають у засновниках виключно українців та юридичних осіб українських, у заставу земельні ділянки. Якщо заставодавець... Купувати не мають права, але можуть... Брати у заставу. Якщо в заставу воно дано, а заставодавець не виконав свої зобов'язання, то ця застава перейде до власності банку. Банк її буде продавати. Як банк продає заставне майно, дуже далеко ходити не потрібно. Ми знаємо, як воно найбільш добре розходиться. Тобто і це питання зараз вже врегульовано. Тобто в першу чергу підуть банки. Банки будуть кредитувати. Що буде з юридичними і фізичними особами, які візьмуть кредит, подадуть землю у заставу в теперішніх умовах, ми не знаємо. І чи не виліться це у непередбачуване наслідки. Інше. Підрахунок власності по землі. Там є такий пункт, що особа, якщо вона є акціонером юридичної особи, яка має земельні ділянки, фактично визнається співвласником цієї землі для підрахунку кількості у одних руках. Це суперечить чинній практиці, коли людина, яка має частку у уставному статутному капіталі, вона має право тільки на частку, а право власності на все те, що належить юридичній особі, це право власності юридичної особи. Це проблема. Далі. Цікава ситуація. Виключно безготівкова сплата. У нас і так є закон, за яким ми більше 50 тисяч гривень не можемо сплачувати готівкою. Але це ще підкреслено тим, що потрібно подати докази легальності цих коштів. Ось це дуже слушно. Ніде не потрібно, а ось тут саме потрібно. Яким чином буде проводитись експертиза, це дуже таке цікаве питання. Тому що там ми далі дізнаємося, що буде цілий комплекс процедур, який повинен бути затверджений і вироблений Кабінетом Міністрів для того, щоб з'ясувати, чи може ця особа, чи не може ця особа. Як перевірка при вступі на державну службу. Наступне. Про переважне право ми вже поговорили. Розстрочка. Дуже цікава ситуація. Розстрочка на 10 років. Сказано, що розстрочка на 10 років, але право власності перейде після першого платежу. В мене питання. Буде наступне? Чи далі ми перейдемо у боргові судові тяганини і не зрозуміло, чим це завершиться? Так, далі. Про продаж земельних ділянок, які знаходяться не ближче, ніж 50
50 кілометрів від кордонів. Це, я думаю, зрозуміло. Головний ризик, який є на сьогодні. Шановні, дивіться, будь ласка, позицію Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, інших країн. Що у нас зараз буде? У нас буде зараз масова підтримка національних економік. Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися емісією грошей. Сполучені Штати будуть імітувати. Європа буде імітувати. У нас з'являться так звані, вони в економічній теорії інколи так і називаються, по назві того дослідження, де воно вперше так було названо, вертольотні, гелікоптерні, мабуть, українською мовою краще, гроші. Тобто величезна кількість грошей, які з'являться, їх вчора не було, гроші повинні відповідати якось товарній масі, але вчора їх не було, сьогодні вони з'являться. Не підкріплені. Де гарантія, що ці мільярди і навіть трильйони не знайдуть дорогу до нашої з вами незалежної держави. А після того, як права власності будуть переоформлені, там вже питання економічного характеру відійдуть на інший план. Можливо, і десь там фінансові навіть реформи грошові будуть і все таке інше. Але зараз це дуже величезні ризики. Тому що я вважаю потрібно було? Так, Андрій, одна хвилина, і ви перерахували загрози. Як можна їх подолати чи убезпечити? В першу чергу, повинен був бути зрозуміле вивчення народної думки через референдум або щонайменше через соціологічні опитування. Для того, щоб... Наскільки воно було б експертним? Ну, ця думка народна, наскільки була б експертна? Немає різниці. Вона відповідала юридично і фактично. Є Конституція фактично. України, яка каже, що влада належить народу. Якщо народ помилиться, він виправиться. Це питання згоди чи не згоди народної. Друге. От із цими загрозами. Опрацювання загроз перед прийняттям закону. Тобто для того, щоб всі ці загрози були описані. Наприклад, Інститут стратегічних досліджень подав варіанти їх врегулювання. На місцях, наприклад, Аграрний університет висловив свою точку зору. Тобто це фахівці. Це вже сталося. Тепер що? Ні, не сталося. Ми почали з того, що ми не знаємо, коли це завершиться і як. Тобто є реальна перспектива того, що це питання у часі буде розтягнуто. І ми не знаємо, як воно завершиться. Тобто закон може бути змінений? Фактично так. Дякую. Дякую за цю розмову. Будемо стежити за подіями. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.